акценти сьогоднішньої сесії, найважливіші рішення, зокрема про зміни до показників обласного бюджету, а також тарифні питання? Ви бачили самі з приводу бюджетних показників, у нас знову перевиконання і був перерозподіл між департаментами обласної ради. Там, де є вільні лишки, ми їх перерозподілили між іншими департаментами, де ці кошти можна освоїти до кінця фінансового року. Найважливіше, мабуть, це буде придбання лінійного прискорювача для нашого онкодиспансеру, вартує він 60 мільйонів, плюс на суміжні роботи це буде ще близько 5-6 мільйонів. Всього на медицину 95 мільйонів у цьому році буде заплановано. І по іншим напрямкам це кошти на підтримку програми місцевого самоврядування. Це те, що стосується бюджету. Те, що стосується тарифної історії, сьогодні вона така фіналізована. Ми розуміли, що підняття тарифів нічого ліпшого, нічого кращого, нічого взагалі позитивного не принесе ні жителям Полтавщини, які користуються послугами комунальних підприємств, які є власності Полтавської обласної ради, ні іншим історіям, які б, скажімо так, на які можна було б орієнтуватися. Тому, звісно, ми не могли витрачати і не можемо витрачати обласний бюджет розвитку на компенсацію різниці в тарифах для населення в першу чергу. Ми неодноразово брали участь у нарадах в Офісі Президента в уряді оці декілька тижнів разом із Полтавською обласною державною адміністрацією, з головою адміністрації, з народним депутатом Кулінічем, з народним депутатом Трухіним Олександром. Тобто голови фракцій, голова нашого підприємства «Полтава Теплоенерго». Таким чином, отакий пул ми напрацювали і дійшли до висновку, дійшли до згоди, що ціну для населення ми не піднімаємо протягом опалювального періоду. Піднімаємо, встановлюємо тарифи для бюджетних організацій, встановлюємо тарифи для приватного сектору. Саме головне, на чому зазначав президент в своєму меморандумі і в своїх промовах, це тариф для населення, він піднятий не буде. Компенсувати з бюджету місцевого ми його не будемо також. Ми чекаємо, скажімо так, остаточної дорожньої карти від держави, від Офісу президента. Щодо напрямів компенсації, це, ще раз нагадаю, близько 930 мільйонів гривень на опалювальний період. І таким чином, фактично, ми зараз беремо відповідальність на себе разом з обласною державною адміністрацією за опалювальний період. До тих пір, поки не буде перших коштів від держави, за опалювальний період тих підприємств, які користуються теплом «Полтава Теплокомуненерго».